10 лютого під головуванням міського голови Сміли відбулося чергове засідання виконкому Смілянської міської ради. На чергове засідання виконавчого комітету міської ради зареєстровано 7 осіб, що дає право розпочати засідання виконавчого комітету. На розгляд чергового засідання виконавчого комітету виноситься 17 проєктів рішень. Першим рішенням члени виконкому затвердили положення про реєстр громади міста Сміла. Реєстром розуміється автоматизована система бази даних, яка призначена для зберігання і обробки інформації стосовно осіб, які постійно або тимчасово проживають на території міста Сміла. Єдине, що попрошу з уточненням, це положення прийняти. Пунктом 9 передбачено, що виконавчий комітет визначає перелік осіб, які мають доступ до такого реєстру. Пропоную, щоб це визначалося розпорядженням міського голови. Дану пропозицію члени виконкому, котрі цього дня взяли участь у роботі засідання, підтримали одностайно. Також рішення виконавчого комітету Смілянської міськради надали у користування вивільнені кімнати у трьох гуртожитках міста та виключили дві квартири із рахунку службових. Розглянули цього дня та проголосували проєкт рішення про стан військового обліку на території міста Сміла у 2021 році та завдання щодо його поліпшення у 2022 році. З метою удосконалення роботи по військовому обліку і бронюванню на території міста Сміла розроблено це рішення. Від військкомата ми отримали лист з пропозиціями, з підбиттям підсумків за минулий рік. Всі вони, ці пропозиції, враховані в цьому рішенні. 5 додатків, де все розписано, перевірки підприємств. Також цього дня члени виконкому надали дозвіл товариству АТБ «Маркет» на розміщення двох рекламних щитів. Один з них – на вулиці Богдана Хмельницького. Рішенням пропонується погодити місце розташування рекламного засобу, тобто рекламного щита, розміром 1,10 на 1,20 м біля будівлі центру первинної медико-санітарної допомоги. Звернулися до АТБ «Маркет», відповідно, в даному рекламі буде показаний напрямок до їхнього об'єкта, який реконструюється. При прийнятті даного рішення то АТБ «Маркет» повинен заключити про паєвництво виконання житлового господарства, ну і сплатити відповідні кошти. Аналогічний рекламний щит з'явиться і на розі вулиць Кармелюка Богдана Хмельницького. Визначили рішенням виконкому і види суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адмінпокарання чи кримінальне покарання у вигляді громадських робіт. Серед них – прибирання вулиць, скверів, парків, кладовищ, придорожніх смуг, зон відпочинку. Також порушники вирішили залучати до санітарної вирізки чагарників, покосу трави, сапання квітів, догляду за людьми похилого віку чи інвалідами, догляду за хворими в лікарнях, прибирання приміщень, а також інших робіт, що не потребують певної кваліфікації.